Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, друзі. Телерадіопроєкт «Між нами» стартує просто зараз. Долучайтеся до обговорення сьогоднішньої теми. З вами Елла Філоненко та Юлія Сафронова. Добрий день. Вітаю вас. 3 грудня у Запоріжжі стартує 17-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудесь.UA». Цьогоріч він присвячений правам молоді. З огляду на карантинні обмеження, захід триватиме в режимі онлайн. Про це повідомляють на сторінці фестивалю у Фейсбуці. Як у таких умовах організатори дотримуватимуться захисту авторських прав? Як глядачеві долучатися до перегляду? Про це ми будемо говорити протягом наступних 25 хвилин. А насамперед Юля нагадає наші координати. Друзі, можете долучатися до нас на сайті Суспільне.ZP.UA, ну а також у Фейсбуці. Там є анонс на сторінці Суспільне Запоріжжя, і ви можете під цим анонсом залишати свої коментарі. Тож, долучайтеся до обговорення із нашими гостями. Тож, відрекомендую гостей студії. Це Наталія Селюкова, директорка громадської організації «Укрпростір», партнерка показів «Докудесь.UA», модераторка та фасилітаторка. Вітаємо вас в нашій студії. Вітаю. І Вікторія Верес, директорка громадської організації «Культпрожектор», регіональний представник «Докудесь.UA» у Запорізькій області. Теж вітаємо вас в нашій студії. Добре. Отже, основна тема цьогоріч – це «Тінспіріт». На думку організаторів, саме молодь зараз найменш обізнана у правах своїх. Чи цьому напрямку, можливо, передував якийсь такий інформаційний привід? Був якийсь поштовх до цього? Інформаційний поштовх такий – надати голос молоді сьогодення і зробити фокус на проблематиці дорослішання, поговорити про це. І насправді ці всі події, вони призначені більшої кількості молоді, для того, щоб молодь долучалась до фільмів, які, наприклад, у сучасному сьогоденні вони більш дивляться, і відбувався діалог з молоддю. Тож молодь лише зацікавлять ці фільми, чи різні покоління можуть для себе знайти щось цікаве і корисне? Різні покоління, до речі, просто різні фільми є в колекції цьогорічного фестивалю. Є фільми, наприклад, можливо, для більш дорослого покоління, і є фільми окремо для молоді. Навіть є такий блок «Доку діти», і там навіть діти можуть дивитися ці фільми від 9 років. Ну, тобто так, 9+, запропоновано фестивалем ці фільми. Аби зрозуміти статистику, аби зрозуміти масштаби фестивалю, давайте зазирнемо до статистики. Скажіть, будь ласка, скільки загалом було заявок подано на участь до фестивалю, скільки було відібрано і скільки будуть транслюватися в онлайн? Ну, це не заявки, це нам кожного року надаються права на певну кількість фільмів. І цього року там був певний список, з якого ми обрали саме для Запорізької області. У нас буде 10 подій, і вони дійсно різноманітні, від підліткового віку до більш дорослого. І так само дискусійні платформи у нас теж будуть відбуватися. Допоможи. Стосовно фільмів і до попереднього запитання, що спрямована це тільки на молодь чи ні, насправді ні. Бо молодіжна тематика не обмежується фільмами для молоді. Тобто це взагалі і про права молоді, і коли молодь виступає саме тією рушійною силою, яка відстоює свої права. І у тому числі це і про події, які впливають не тільки на дорослих, але й на дітей. Тобто і тема війни буде затронута, але це теж має певний вплив на дітей і іноді навіть більш емоціональний для подальшого формування свого майбутнього. Тобто це і фільми про те, як молодь сприймає сьогоднішню дійсність, про те, яку роль молодь може відігравати у цій дійсності. Це про те, що у молоді є ще свої особливі проблеми, які не завжди
зрозумілі або, можливо, дорослі не звертають на них увагу. Але їх теж треба вирішувати. Вирішувати саме в юнацькому віці. Фестиваль міжнародний, ми вже зазначили про це. Скажіть, будь ласка, з 10 учасників фільмів, скільки буде іноземців, скільки буде українців? І про що говорять українські фільми, про що говорять іноземці? Розкривають одну і ту саму тему, але акцентують і розставляють акценти по-іншому. Тут, в принципі, дуже спільні проблеми у кожної країни, наприклад, з дорослішенням, да, своїх підлітків. До речі, у підлітків є батьки, і це теж наша цільова аудиторія, це трохи інший вік. Наприклад, я дуже очікувала, я дуже зраділа, коли нам надали права на фільм «Панки». Це моя улюблена операторка Мася Омс, за котрою я дуже довго вже слідкую. Вона працює з дуже видатною режисеркою Альона Вандерхорст, вона росіянка. І коли я побачила в переліку переліку права на цей фільм, я з радістю взяла для Запоріжжя цей фільм подивитись. Там така історія, це про французьку молодь. І це як підлітки впорядковують своїх демонів. Вони проходять терапію в якомусь селі у Франції, терапію з психологом, музика, там що ще. Це дуже цікавий досвід, мені здається, подивитися саме нам. Бо, можливо, у нас зовсім не так працюють проблематика. Ми взагалі не звикли з психологами взагалі, працювати. Можливо, у нас більше відмахуються і кажуть, що це якийсь період, потім подоросліше і буде все very good, але насправді є інші практики, як працювати з проблематикою дорослішання молоді. Перехідний період можна пережити по-іншому. Так, можна пережити по-іншому. Я дуже запрошую, приходьте дивитися це кіно, бо права, його немає на Ютубі, його немає ніде в соцмережах. У нас дійсно будуть права і будуть відкривати шлюз саме на наш показ в певний час. Скажіть, будь ласка, є в вашому анонсі зазначено, що презентація, власне, українського режисера, що це за перший показ буде такого документального кіно, про що йдеться, про що в фільмі і наскільки українське бачення відрізняється від іноземного і чи відрізняється взагалі? Я не знаю, у нас такого немає, чесно. Запрошених у нас немає, саме режисерів. Але фільм презентація, перший український. Українських у нас декілька фільмів. І насправді «Докудейс» мандрує вже від початку вересня і до кінця року. І в кожному місті відбуваються свої покази. Просто цього року, зважаючи на карантинні обмеження, вийшло так, що в принципі обмежити доступ іншої області до Запоріжжя, звісно, ні. Тобто це такий більш широкий формат вже виходить. Але дійсно ті фільми, які показуються, вони можуть бути показані тільки під час тих переглядів, які зазначені, бо це дотримання авторського права. І якщо там через 15 хвилин після завершення його подивитися вже не можна. І взагалі фільми, які беруть участь у фестивалі «Докудейс», вони не викладаються на Ютуб у прямий доступ. Що стосується українських фільмів, так, там дещо, можливо, інший підхід, або, якщо можна так сказати, інше сприймання і проблем, і інший кут погляду на все це. Тобто, якщо ми говоримо про українські фільми, які будуть показані, то, наприклад, там і звертають увагу на життя родин і дітей, молоді у тому числі, ще такими пострадянськими принципами. Тобто, наскільки це впливає на молодь, наскільки це просування на європейський шлях може бути іншим, ніж те, що вже було. Тобто, тут, якщо французький фільм, наприклад, про який Вікторія тільки-но розповідала, це саме про молодь і як вирішити їх проблеми, то в українському кіно, на цьому прикладі, це саме про те, як живе молодь у цих умовах.
Тобто не вирішення проблем головне, а головне показати, так, власне... Ну, не те, що головне, так побачив цей автор. Але, ну, можливі і інші погляди. Тобто, ну, це ж все, навіть якщо ми говоримо про документальне кіно, там, де значно менше суб'єктивізму, але все одно певний суб'єктивізм зберігається, бо є автор, є людина, яка стоїть за створенням цього фільму. Усі фільми – це короткий метр? Ні, різні. Різні фільми, там на кожна подія, ну, там є короткий метр. До речі, ми там можемо, у нас є події, в котрі ми два фільми показуємо, тому що вони короткі, а є повний метр. Обмеження в цьому плані не було? Не було. Обирали, ну, от, наприклад, ми стартуємо 3 числа в Мелітополі. Ми робимо спецподію для комп'ютерної академії «Шах». Ми будемо дивитись стрічку Карла Інодал. Це про історія про брата і сестру. І також буде обговорення з підлітками, які навчаються в цій школі. Але це спецподія, це саме для цієї школи. А потім 4 числа у нас буде більш широке коло залучене, бо у нас буде показан фільм, польський фільм Лукаша Чайки про звірів та людей. Це про Варшавський зоопарк часів Другої світової війни. Це історія про те, як засновник цього зоопарку і його дружина, вони приховували євреїв та військових польського опору. Вони приховували в цьому зоопарку, і вони зберегли життя, там близько 300 людей. І у нас запрошена навіть експертка до дискусії, Олена Гранішевська, ну, вона відома журналістка з великим досвідом, і ми сподіваємося, це буде досить цікава дискусія, бо тема, ну, важлива. Тема важлива, вона драматична, але вона важлива для обговорення. Власне, я говорила про те, що повнометражний дебют української режисерки. Не хвилюйтеся, двері відчиняються. Про цей фільм я зазначала. Ви, можливо, для вас, можливо, це не дебют, а для українців це дебют. Ви зазначили, пані Наталю, зокрема, ви зазначили, що один з моментів збереження авторських прав в рамках карантину – це те, що фільм буде обмежений в часі. Як ще захищатимуться авторські права? Це цього достатньо, в принципі, обмежити в часі? Ну, по-іншому неможливо, насправді. Ну, яким чином, якщо люди можуть подивитися тільки в певний час. Ну, звісно, ми будемо знов-таки попереджати про те, що, ну, жодний запис неможливий, і, ну, це некоректно, ну, і з одного боку, а, ну, з іншого, знов-таки, а навіщо? Тобто, долучайтесь до події, дивіться разом з нами. Це вже відпрацьована така система. Ми всі зустрічаємось в Zoom. У нас є реєстрація, реєстраційна форма. Людина, яка зареєструвалася, залишила свою електронну адресу, їй буде надан доступ до Zoom. Ми всі заходимо в Zoom, привітаємось і потім надаємо в Zoom лінк на фільм, котрий буде на сайті DocuDays відкритий в цей час. Ми всі уходимо дивитись фільм, а потім повертаємось, хто за келихом вина, а хто за тортиком. За чашечкою чаю. За чашечкою чаю. Ми потім повертаємось для дискусії, поговорити, ну, якщо хто захоче. Але це дійсно дуже хороша схема. Виявляється, це дуже цікавий теж формат. Давайте послухаємо коментар Наталії Заїкіної, заступниці голови правління громадської правової захисної організації «Егіда Запоріжжя». Чи може документальне кіно або соціальна реклама на певну тему вплинути на ситуацію? А потім ви прокоментуєте, скажете своє бачення. Так, бо одним з головних функцій соціальної реклами документального кіно є спонукання до зміни поведінки або там до придбання будь-якого продукту, або до того, щоб зробити якісь висновки. Реклама націлена на привернення уваги до проблеми, яка існує, на подання цієї проблеми, ситуації, так як вона є, без прикрас, і спонукати щось змінити, щось зробити. Тоді буде успішно документальне кіно і соціальне
соціальна реклама, яка вона не вступає в протиріччя з головними цінностями людини. Ну, наприклад, якщо ми будемо знімати там соціальну рекламу, спонукаючи людину там буліти школярів і або вчиняти якесь насильство, вона не дуже спрацює, хоча на деяку кількість населення все ж таки вона буде відповідати і моральним цінностям та установкам. Але здебільшого вона відторгнеться більшою частиною населення, бо це не є нашою головною цінністю. Все ж таки ми націлені на гуманізм, на збереження життя. Але якщо б то буде документальне кіно або соціальна реклама про безпечну поведінку за кордоном, або там про гендерну рівність, або про ненасильницькі якісь дії, і вона ляже на цінності більшої частини населення, вона може спонукати до дій. Це важлива така структура, соціальне кіно, соціальна реклама. І я вважаю, що вона повинна займати відповідне місце і на телебаченні, в тому числі, в часи прайм-тайму. Це був коментар Наталії Заїкіної, заступниці голови правління громадської правозахисної організації «Гіда Запоріжжя». Вона говорила, зокрема, про те, чи може документальне кіно або соціальна реклама на певну тему вплинути на ситуацію. Тож, пані, що скажете ви? Які ваші будуть коментарі? Ну, зважаючи на те, що ми вже протягом 5 років проводимо ДОКДС у Запорізькій області, і один з основних моментів саме цього фестивалю – це не тільки показати фільм. Насправді, в деяких випадках навіть це більша частина роботи – саме обговорення того, що люди побачили. Причому наша роль у цьому – не дати якусь оцінку того, що люди побачили, а саме викликати певну дискусію. І як показує наш досвід, причому це стосується абсолютно різних фільмів, дуже часто там на історичну тематику дуже багато різних думок, різних поглядів, споменів, але обговорення – це те, що надає у тому числі психологічну підтримку, у тому числі, бо люди мають можливість висловити свої думки, вони мають можливість розповісти, або нагадати, або поділитися якимось своїми враженнями і спогадами. І почути іншого, власне. І почути іншого. Але тут є такий момент, що дуже важливо, щоб аудиторія була трохи підготовлена. У тому плані, що ми не відбираємо жодного разу, що от ви можете прийти дивитися, а ви ні. Тобто аудиторію потрібно налаштувати саме на дискусію, саме на обговорення, саме на висловлення. І знов-таки це з нашого досвіду, коли навіть після перегляду фільмів, як минулого року, про сприйняття різними людьми однієї тієї самої події, тобто Другої світової війни, і це були абсолютно різні сторони цього конфлікту, ми доходили до сьогодення, до того, яким чином конфліктні ситуації вирішуються на сьогодні, і що треба зробити для того, щоб уникнути у майбутньому. Вероніка написала: «Спасибі, що залучаєте молодь до критичного мислення і бажання аналізувати». Дякуємо, ми намагаємось. Фестиваль закінчується 10-го числа, так? Після 10-го числа яка подальша доля стрічок? Чи покладуть їх у шухляду і забудуть, чи буде якийсь певний прокат? Дивіться, у фестивалю ДокуДесі є такий формат, як докуклуби. Наприклад, в Запоріжжі докуклуб вже є відкритий, він при нашому Запорізькому обласному центрі молоді, і певна кількість фільмів може потім зайти в колекцію докуклуба. І це може, там вже ця колекція налічує десь 100 фільмів, і вона поповнюється кожного року. Клуб закритий? Ні, він відкритий. Ми просто, коли було трошки тепло, ми збиралися на майданчику просто небо біля центру молоді, ми
дивилися хороше кіно. А зараз незрозумілі ці рухи з карантинними умовами, то є певні обмеження. Але зараз і на вулиці не збереться, да, вже грудень. Так. І тому про доку-клуб ми ще поміркуємо. Можливо, ми також будемо в онлайн його іноді запускати. Ну, подивимось, як буде далі на подалі стан з нашими карантинними умовами. Пані Наталя зазначила перед ефіром, що навіть в ОТГ відкриваються подібні доку-клуби. Так, і це насправді дуже класний досвід, бо минулого року і попередні два роки ми дуже багато показували фільмів саме в територіальних громадах. Для громад, особливо сільських, це були такі дуже важливі події, бо вперше до них приїздили саме з фестивалями документальних фільмів. І взагалі мало людей звертали на документалістику увагу. І ми працювали як з дорослим населенням, так і з дітьми. І в Чернігівській громаді, після того, як минулого року ми провели показ і обговорення з дітьми 10-11 класів, цього року вони відкрили доку-клуб саме на базі своєї школи. Власне, як глядачеві долучитися до перегляду фільмів? Треба надіслати свою пошту куди? Є сторінки «Мандрівні докудеї Запорізької області» на Фейсбуку, є сторінка «Культ Прожектор», є сторінка «Укрпростір», а також є сторінки пані Наталі Селюкової і пані Вікторії Верес. Так, це правда, так. Звертайтесь, будь ласочка, у нас все, вся інформація є, також в Інстаграм. Культпрожектор є, і докудись є в Інстаграм. Тобто просто надішліть запит, що ви хочете подивитись, а вам дірект, вам закинуть лінк на реєстрацію, і, будь ласочка, приєднуйтесь. Можна дивитися один фільм, чи можна сказати, що хоче людина подивитися та всі? Можна на всі заходити, так. Да. Тобто під кожен перегляд у нас створена окрема подія. На цій події є реєстраційна форма, де можна зареєструватися і у відповідь отримати посилання саме на той час, коли запланований цей перегляд. А як стосується фестивалю документального кіно про права людини, конкурс мікрогарантів, оголошений докудесь.ua? Це конкурс, який зараз триває, і можна буде подати заявки саме на розробку адвокаційних кампаній, але тут є певна особливість, що має бути долучений доку-клуб до цієї адвокаційної кампанії. Тобто, моє бачення, як це може бути, тобто можуть бути абсолютно різні проекти, спрямовані на адвокацію, на просування певних ідей, що фільм документальний може стати поштовхом або для актуалізації проблеми, або навіть запропонувати певне вирішення проблем на основі того, що вже знято. Кожен з фільмів можна буде переглянути онлайн. А які ваші загальні враження від цьогорічних картин учасників? Який, скажімо так, залишився після смак? Ви ж уже бачили ці картини? До речі, не всі. Якісь фільми, наприклад, ті ж панки Масі Омс, я люблю вже за умовченням, тому що це моя улюблена операторка. І вперше в житті історії Мандрівного в цьому році він відбувся онлайн. І були іноді трошки певні проблематика просмотру фільмів онлайн, тому що зараз я поясню. Платформа очікувала велику кількість людей, але не настільки велику кількість людей, які бажали це дивитися. Так, і онлайн-платформа не витримувала певний час навантаження. І це й хорошо, це наче погано, тому що це технічні трабли, але з іншого боку, це дуже хорошо, бо ми всі побачили запит суспільства на фестиваль. І тому якісь фільми, я, наприклад, половину з них не бачила, я буду дивитись вперше, але я знаю відгуки своїх колег. І також, до речі, у нас ще екологічний фільм буде «Зонг», це про екосвідомість, це історія про велику болотну систему України, і теж буде про що поговорити, тому ми намагались, Це буде саме той показ, який
спонукає до обговорення. Тобто фільм триває лише 9 хвилин, але це може викликати певну актуальність тієї чи іншої проблеми. І тому ми залучаємо до обговорення саме екоактивістів Запоріжжя і будемо говорити про екологію в тому числі. Часу не так багато. Є питання від Андрія. Він запитав, чи є запити на фільми безпосередньо від глядачів, учасників попередніх фестивалів. Так, у нас є вже свій фан-клуб місцевий, вони чекають. Ми, наприклад, планували стартувати з жовтня, і була велика кількість запитань, та коли ж? І ось нарешті ми з 3 по 10 грудня, будь ласочка, приєднуйтесь. Ну і давайте резюмуємо. Стартує фестиваль завтра, триватиме до 10 грудня. Скільки і де можна буде дивитися фільмів, ще раз нагадайте. Часу зовсім мало. Сторінка на Фейсбуці «Мандрівний докудейс в Запорізькій області». Там всі події, які будуть відбуватися протягом цього фестивалю. Реєструйтесь, будь ласка, отримуйте лінк і приєднуйтесь до перегляду та обговорень. Можете всі дивитися фільми. Так. І наостанок, документальне кіно – не нудне кіно. Чи нудне? Ні. Тож, друзі, аби пересвідчитися в тому, яке є на сьогодні документальне кіно, чи цікаве, чи не цікаве, якесь власне враження, потім залишити у себе після документального фільму, долучайтеся до DocuDays.ua, закликали наші сьогоднішні гості. Це була директорка громадського об'єднання гоп-організації «Укрпростір», партнерка показів DocuDays.ua, модераторка та фасилітаторка Наталія Селюкова і директорка громадської організації «Культпрожектор», регіональна представниця DocuDays.ua у Запорізькій області Вікторія Верес. З вами були Юлія Сафронова і Елла Філенко. На все добре, хай щастить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».